Уже за тиждень в одному із вінницьких дворів з'являться джунглі. Замість ліан – гойдалки, у ролі маленьких тарзанів – вишенська дітвора. Це вже 18-й мультикомплекс, який облаштують в місті за 2 роки. На ньому зможуть тренуватися не лише дітлахи, а й дорослі. Для любителів стріт-воркауту обладнають шведську стінку, турніки, бруси. Про здоровий спосіб життя по-вінницьки – у репортажі Ростислава Зарубінської. Один з 5 мультикомплексів, які в цьому році відкриють у Вінниці, знаходиться тут, по вулиці 600-річчя, як і інші 18, він складатиметься з дитячого та спортивного майданчиків. Тут також встановлять і велопарковку. Мультикомплекс «Джунглі» розрахований для тренувань як дітей, так і дорослих. Потужні майданчики монтують переважно біля шкіл та там, де дозволяє територія. В ігровому секторі для найменших є гойдалки, для тих, хто старші – тренажери та турніки. Спортивний майданчик складається з тренажерів. Ось вони 4 штуки достатньо для такого мікрорайону. В великих мікрорайонах ми ставимо по 6, по 8. Ось новий формат фізичної підготовки – це стріт-воркаут, тобто система шведська стінка, турнічки, брусья. Оце система для, скажімо так, підготовки наших дітей для, по спортивному напрямку. Звести потужну спортивну ігрову площадку було давньою мрією депутата округу Юрія Зажирка. В цьому році, зрештою, з'явилась можливість виконати обіцяне виборцям. Я тут виріс і, звичайно, проблеми кожного двору мені були відомі. І те, що тут потребувалася така площадка для дітей, це було зрозуміло, що досить давно. Вартість такого мультикомплексу – 534 тисячі гривень. Гроші виділяє міський бюджет, на відміну від маленьких майданчиків, що споруджують переважно за дольової участі мешканців районів. Ми плануємо ще встановити в найближчій перспективі ще 2. Це 36-та школа, мікрорайон Пірогово, і 23-та школа. І ще 2 у нас в планах, готова проєктно-кошторисна документація. Загалом цього року на спорудження 5 мультикомплексів передбачили 2 мільйони 600 тисяч бюджетних коштів. Це залежатиме від роботи Держказначейства. Щодо джунглів, монтажні роботи закінчать вже за тиждень. Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».